21 травня голова Державної прикордонної служби України Микола Литвин зустрівся з директором Агенції зменшення загрози Міністерства оборони США Кеннетом Майерсом. Під час зустрічі керівник прикордонного відомства ознайомив пана Майерса з ситуацією на державному кордоні та з заходами, які вживаються Держприкордонслужбою з посилення охорони держрубежу. У ході розмов було зазначено, що незважаючи на те, що прикордонне відомство є правоохоронним органом спеціального призначення, сьогодні прикордонникам доводиться виконувати завдання в умовах зовнішньої загрози і фактично повертатись до воєнізованої системи охорони кордону. Враховуючи сьогоднішню ситуацію на кордоні та виклики, вже опрацьована нова система використання мобільних підрозділів та визначено найважливіші напрями, що потребують посилення і допомоги. Перш за все, прикордонникам необхідне оснащення та укомплектування персоналу, який додатково прибув за оголошеною мобілізацією у вигляді різних засобів індивідуального захисту, екіпіровки для персоналу, броньованих автомобілів тощо. У свою чергу, директор Агенції зменшення загроз Міністерства оборони США Кеннет Майерс пообіцяв надати прикордонникам необхідну допомогу для охорони державних рубежів у сьогоднішніх умовах. Сьогодні ми отримали список необхідного для Держприкордонслужби обладнання і техніки. Найближчим часом він пройде погодження і затвердження у нашому міністерстві. Свого боку, я буду робити все, щоб прискорити цей процес і щоб вище згадане обладнання якомога швидше потрапило у прикордонні підрозділи України. Наша довідка. Загалом у рамках реалізації спільного з Агентством зменшення загроз Міністерства оборони США проєкту «Ініціатива запобігання зброї масового знищення» з 2004 по 2013 рік було проведено приблизно 300 курсів та підготовлено близько 7,5 тисяч інспекторів прикордонної служби. Отримано транспортних засобів, приладів радіаційного контролю, радіологічних лабораторій та іншого обладнання на суму близько 34 мільйонів доларів США. «25 травня в Україні позачергові вибори президента. Військовослужбовці, як і цивільні громадяни, долучаться до демократичного процесу та виконують свій громадянський обов'язок. Вибори президента – це є обов'язок кожного громадянина України, військовослужбовці не є винятком. Для мене вибори – це шанс висловити свою громадянську позицію та виконати свій конституційний обов'язок. Вибори нададуть країні, а також народу України спокою, також стабільності, впевненості у майбутньому та перспективи розвитку держави. Тим армійцям, які на момент виборів перебуватимуть поза місцем прописки, видавали відкріпні документи у держадміністраціях до 20 травня. Деякі люди, які не знайшли себе в списках або не отримали запрошення, вони змушені приходити і перевіряти себе в списках виборців. І якщо не знаходять свого прізвища або членів своєї родини, то вони змушені тоді йти і просити писати заяву, щоб їх внесли до списків. Ці вибори взагалі трошки відрізняються, бо підйом загалом населення збільшився. А так, люди бувають, якщо треба стояти в довгих чергах, щоб вас несли до списку, то вони просто кидають цю справу і не добиваються. А військовослужбовці більш сумлінно ставляться до свого обов'язку як громадянина України. Незважаючи на умови особливого періоду, всі військові матимуть змогу проголосувати, а відтак підтвердять своє бажання жити в європейській державі. Спільно із підрозділами Міністерства оборони України, Національної гвардії та СБУ до боїв із терористами долучилися військовослужбовці управління державної охорони. Спецпризначенці здійснюють щоденні патрулювання та бойові виходи. За 7 днів їм удалось провести низку важливих операцій, зокрема визволити телевежу у Слов'янську та нейтралізувати ворожі блокпости. Місцеві оце підняв автомат і за укриття от постріляв, заробив гроші і пішов додому. Воюють сепаратисти, які найманці, які дуже-дуже не схожі на українців. Щоб підбадьорити військовослужбовців, які вже декілька тижнів перебувають на блокпостах, спецпризначенці УДО України привезли символічну вісточку з дому – листи школярів. Діти у своїх листівках та малюнках висловлюють захоплення мужністю та силою захисників вітчизни, які обороняють громадян від терористів. Майже 1500 юнаків з Прикарпаття буде призвано до війська цього літа. З них близько 200 – мешканці Івано-Франківська. Підлягають призову громадяни і ті, яким вже виповнилось 18 років, та ті громадяни, які втратили право на відстрочку з різних обставин.
Право на відстрочку відповідно до закону України про військовий обов'язок та військову службу, стаття 17, мають громадяни, які навчаються в різного роду навчальних закладах, працюють. Ну, там є перелік статей, він дуже великий. За сімейними обставинами, в зв'язку з навчанням, професійною діяльністю, з інших причин мають право призовники на відстрочку. На призовних дільницях черги. Тут і ті, хто прийшов підтвердити своє право на відстрочку, так і ті, хто вже готові одягнути військовий однострій. Взагалі пов'язати життя з військовою справою не хочу, але зробити щось корисне для своєї країни маю бажання. Служити, ну я не думав навіть. Мені здається, що будь-яке місце служби, воно не важливо, да, важливо як. Медична комісія щодня оглядає близько сотні призовників. Лікарі констатують, що стан здоров'я юнаків міг би бути кращим. Багатьох доводиться скеровувати на додаткові обстеження. Всі, хто приходить до нас, ми їх ретельно оглядаємо всіма спеціалістами, бо комісія працює у повному складі. У кого виникають якісь проблеми зі здоров'ям, ми направляємо в лікувальні заклади. Хочу наголосити, що в лікувальних закладах всі наші призовники обстежуються безкоштовно і позачергово. Призовна кампанія триватиме до початку серпня. Новобранці повинні будуть відбути у війську річний термін. Ті, хто має повну вищу освіту – 9 місяців. Служити ж прикарпатські хлопці будуть у різних частинах по всій території країни. В ті місця, де зараз неспокійна ситуація, будуть направлятися військовослужбовці після того, як вони пройдуть відповідну військову підготовку. Також у комісаріаті нагадують, що навіть ті юнаки, хто з різних причин не отримали повістки, мають протягом 10 днів з часу початку призову зголоситися до призовних дільниць. Я звертаюся до всіх громадян призовного віку, які не з'являються до призовної комісії, і попереджаю, що за неявку на призовну комісію по повістці до військового комісаріату наступає відповідальність відповідно до чинного законодавства. За ухилення від призову законодавство передбачає адміністративну і кримінальну відповідальність – аж до 3 років позбавлення волі. Керівництво військової частини А-3186 повідомило, що у ці дні в Луцьку відбуваються льотно-методичні навчання. Для цього на Волинь було передислоковано фронтові бомбардувальники Су-24М та навчально-бойові літаки Л-39. Черговий етап збору на територію краю відбувається під керівництвом начальника відділу тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України полковника Сергія Близнюка. Збори йдуть у відповідності до плану, по плановій таблиці. Поки завдання, які поставлені на дану хвилину, всі виконуємо успішно. Основна мета зборів – це відновлення навичок підготовленого льотного складу по роботі по наземним цілям, як з горизонтального польоту, так і з пікірування з простих та складних видів. А також підготовка молодого льотного складу. Ми сюди привезли льотчиків, бомбардувальників і розвідників, які цього року освоїли, привчилися на дані бойові літаки. Вони йдуть по програмі підготовки на цих зборах. Кожен міністр, начальник генерального штабу, які управлінські рішення виносив, що стосується реформування, скорочення військових частин, передислокації їх, буде даватися оцінка. Що стосується закупівлі зброї, озброєння, військової техніки, це інший напрямок, він теж досліджується, скільки коштів витрачено, як, чи прийнято на зброю, чи не прийнято, це інше питання. Що стосується фінансування, скільки профінансовано, куди гроші бюджетні витрачені і так далі. Ці всі питання досліджуються в рамках дуже обсяжних, там буде багато епізодів з цього приводу, але це ми залучили до цього розслідування групу фахівців, військової інспекції, державної фінансової інспекції. І от, отримуючи висновки по певних епізодах, по цих періодах, ми будемо приймати рішення стосовно посадових осіб. Але в ході цього кримінального провадження досліджується діяльність Гриценка, Лебедєва, Саламатіна та інших міністрів, і не тільки міністрів, а й начальників генеральних штабів, які привели своєю діяльністю адміністративною, управлінською до такого стану Збройні сили України, де мобілізація проводиться складно, де не готові військовослужбовці в повному обсязі, де техніка теж не боєготовна в повному обсязі, так, як вона повинна бути. Дуже велика дебіторська заборгованість в Міністерстві оборони. Більше мільярда гривень. Вона якраз складається з таких питань. От літак Ан-70, який виробляє вже декілька, потрачено на нього, в нього дебіторська заборгованість, прошу, 112 мільйонів складається. Десяту частину? Один, да, там два літака. І це тільки по одному Антонову. Така. Той же Малишева, дали йому 12 мільйонів, він використав їх для потреб інших комерційних
Зато для Міністерства оборони нічого не зробив. Проблеми є, що стосується контролю за використанням бюджетних коштів. Це стосується теж саме і корветів, і іншого видів озброєння.